Люба Тебезе, а ви пробували його готувати вдома? Давайте я з вами поділюся простим рецептом, який получиться у кожного. Щоб наше безе вийшло ідеальним, ми його готуємо із швейцарської меренги. Ставимо воду для парової бані, зважуємо, скільки у нас є білків, у мене 132 грами, стільки ж грамів знадобиться і цукру, потім нам потрібна цукрова пудра, я її збиваю на кофемолці і також зважую 132 грами. Грамовка вся одинакова. Вода вже нагрілася, але вона не повинна кипіти. Потім на парову баню ставимо наші білки, прогріваємо нашу масу, постійно помішуючи, але слідкуємо, щоб не звернулися білки. Нам потрібно, щоб всі крупинки цукру розтворилися. Тепер можна збивати нашу меренгу. Збивати потрібно до плотних піків, як зазвичай ми з вами це робимо. Ось моя меренга вже й готова. Ми можемо так і залишити її білою, або зробити різнокольоровою. У мене буде біла, оранжева і рожева. Тепер знадобиться кондитерський мішок. Я взяла звичайний і стандартну насадку та наповнюємо його меренгою. Все робимо як на відео. На застелену пергаментом жаровню ми висаджуємо нашу меренгу і це будуть майбутні безешки. Та відправляємо їх сушитися в розігріту духовку до 90 градусів. От і все, наше хрустке безе готово. Зберігайте рецепт, обов'язково пробуйте готувати вдома, ставте лайк і підписуйтесь.